Олександр Валентинович Турчинов. Давайте привітаємо. Дорогі наші діти, шановні друзі, вітаю вас всіх любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Виступало так багато цікавих людей, що наш регламент фактично вичерпаний. Тому я спробую максимально стиснути свій виступ, але не можу не прочитати декілька віршів з Біблії. Це об'явлення Іоанна, 21 розділ, 7 та 8 вірш. Переможець наслідує все, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. А лякливим і невірним, і мерзким, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. А це друга смерть. Друзі, зверніть увагу. В переліку приречених людей на першому місці стоять лякливі, перелякані, боягузи. Господь каже, вони приречені піти з цього світу назавжди, зникнути в озері, що горить вогнем та сіркою. В Біблії біля 400 разів Господь звертається і каже, не бійтесь, бо коли ваша справа правильна і праведна, я з вами. А коли я з вами, чого вам боятись? В Святому Письмі є багато прикладів, коли зовсім невеличкі армії, натхнені Духом Святим, перемагали ворога, який був в десятки разів більше за чисельністю. Згадаємо армію Ісуса Навіна, армію, а фактично вузьку групу героїв Гідіона. Давайте згадаємо юнака Давіда, фактично хлопчика, який переміг велетня Голіафа. Хлопчик, озброєний камінцем, і Голіаф, який мав найпотужнішу за тих часів зброю. І Давід з вірою в серці перемагає його. Друзі, віра змінює серце людини. Вона змінює світ. Вона змінює матерію. Справжня віра. Віра свого Творця. Віра в Ісуса Христа. Ви знаєте, наша країна дуже схожа на Давіда, який протистоїть безумному велетню Голіаф. І нащадки Давіда, наші хлопці, які в 14-му році без військової техніки, маючи фактично тільки стрілецьку зброю, зупинили російські орди, які рвалися на захід. Зупинили дуже часто з вірою в серце, віддаваючи своє серце своїй країні. Друзі, багато сьогодні згадували видатну людину, справжнього сина нашої країни, блаженнішого Любоміра Гузара. Вчора один із каналів показав його останнє інтерв'ю, останню розмову з ним, де він склав фактично свій заповіт всім нам, українцям. Він дуже короткий. Він сказав,
Молиться і працюйте. Молиться і працюйте. Друзі, ця формула, яка відродила провідні сучасні країни світу. Молиться і працюйте. Але для цього потрібна єдність, не розпад. Для цього потрібна любов в серці, а не злоба. Для цього потрібна віра, яка перемагає все. І ми дуже вдячні нашим європейським друзям, які в цьому місяці травня, який завершився, і надали нам безвіз, і фактично ми завершили процедуру схвалення угоди про асоціацію. Це дуже важливо для нас. Але наша країна не є бідний родич, який стукає у двері. Наша країна, наші Збройні Сили, наші інші військові формування сьогодні є щитом Європи, є захистом Європи. Так є сьогодні. І так буде. Нехай Господь благословить наших захисників, захисників усієї Європи. Нехай Господь благословить нашу країну і весь створений їм світ. Амінь. Амінь. Дякуємо Олександру Валентиновичу. Дякуємо вам. Я запрошую на сцену для завершення молитви про захисників України.